Вони вже не діти, але ще й не дорослі. Від їхніх уявлень, мети та цінностей залежить те, як житиме Україна через 5-10 років. 29 травня для учнів шкіл Ізюмського, Борівського, Куп'янського та Шевченківського районів міст Куп'янська та Ізюма відбулися урочистості. Свято випускного вечора. Життя – це мрія, здійсни її. Присвячені врученню премії в галузі освіти і науки президента громадської спілки «Соціальний рух поваги» народного депутата України Віктора Остапчука. Вот родилась идея, чтобы именно детей, которые являются сегодня лидерами, так, сегодня в каждом районе, дети, которые показывают пример и в учебе, и в спорте, и участие в каких-то олимпиадах и так далее, чтобы их окружающие видели, это заметно и обязательно оценивать. Я уже давно понял, что, допустим, только вот серьезное отношение к любому делу, в том числе и к учебе, оно дает, может дать в будущем положительный результат. Поэтому я в школе учился на 4,5, и в институте был одним из лучших учеников. И сегодня я и детям хочу сегодня сказать, что и в спорте, и вообще везде, в учебе, да, Господь Бог одному дает, надо рождать каким-то талантом, способностями, так? Но эти способности только тогда видны, понимаете, как в алмазе. Когда их или ограниваешь, или когда, значит, их действительно своим трудом они поднимаются на более высокую высоту. У 2013 році громадська спілка «Соціальний рух поваги» започаткувала премію президента спілки з метою матеріального і морального заохочення учнівської молоді за відмінне навчання, наукові та творчі досягнення, активну громадську позицію, всебічний розвиток особистості. Кожного року з усіх випускників регіону визначають 12 найкращих, які одержують за свою учнівську працю нагороди та подарунки від Віктора Остапчука. В свою чергу з цих 12 випускників обирають 3 діамантових лауреати премії, тобто кращих з найкращих. Мій головний конек – це, звісно, біологія. Я її обожаю, всім серцем люблю, тому що хочу поступити в мед. Якщо говорити про обласні олімпіади, то у мене призові місця по біології, географії і російському язику. І найголовніше – це бажання побідити. Это целеустремленность, ну и, конечно же, тоже личная работа над собой вечерами или же даже ночами, не спать, сидеть, что-то там учить. Ну и не просто там учить, а еще и вникать в это все. Главное, чтобы тебе это нравилось. Я старалась прилагать все усилия для достижения каких-то целей, потому что ну, будущее все-таки ну, близко уже, поступление. И именно поэтому я стараюсь всегда держаться в нужном темпе и достигать высот. Если брать областные олимпиады, то я участвовала в олимпиадах по биологии, по олимпиады имени Яцика, математика, ну и много других. Всі лауреати заслужили нагороду, бо вони сумлінно навчалися і доклали багато зусиль, щоб стати найкращими. Випускники сприймають останній шкільний дзвоник як початок дороги у нове життя. Дорослі та самостійні. Іноді мандрівка довжиною у тисячі кілометрів починається з одного кроку. І у кожного цей шлях свій. Мені кажется, в житті стоїть ставити більше цілей, більше йти на пролом. І якщо ставити дуже велику ціль, то більше вероятності її добитися. Йдуть у минуле довгоочікувані дзвінки на перерву. Щоденники успішності, кнопки на стільці сусіда. Як стрічка кіно закінчилися безтурботні шкільні роки, що подарували нам багато гарного, які зробили кожного розумнішим і дорослішим. Щоб останнє шкільне свято запам'яталося кожному випускнику, на запрошення народного депутата України Віктора Миколаєвича Остапчука своє мистецтво і талант подарували зірки співочого телешоу «Х-Фактор» Олександр Порядинський і Валерія Симулік. Очень важно, когда народные депутаты поддерживают. Это очень важно, что Виктор Остапчук это сделал, потому что концерт удался, наверное, один из лучших в моей жизни. И концерт действительно классный, и детки, ну, я не думала, что у меня школьники, именно выпускники, когда-то смогут хорошо воспринимать. А получилось, что это, наверное, лучшая публика, которая у меня когда-либо была.
Шановні випускники, попереду багато маленьких кроків і незвіданих шляхів. Нові вершини та нові досягнення. А головне – непросте доросле життя, в якому щодня доведеться робити важливий вибір. Відстоювати власні думки та відповідати за прийняті рішення. Успіхів! І пам'ятайте, що саме ви – майбутнє нашої держави.